Хлопак, почекай. Что? Можна задати вам питання? Ну, поспробуйте. А Лена дитячу даси? Ну, яку дитячу? Ну, маленькую, не разумеешь. Ні, не розумію. Блин, вот наивный человек, га. Ну, на горелке маленькую бутыль-пляшку. Ні, ми так не домовилися. Ой, блин, ну ладно, ну хоть на 2 цигарети. Ну добре, 2 цигарети дам. Ну, тоді питай. Ну, слухай. Як ви відноситеся до нашої країни? Ой, люблю нашу країну. Тут дають піч скільки хочеш, коли хочеш. І просто шиковно. Я скажу вам так, ми захопили в свій час п'яні фашистську Германію, ракету в космос запустили. Ми, коли треба буде п'яні, що хоч захопимо, що хоч куди хоч запустимо. Ну, давай на цигарети. Ну, Делай так. а навіщо? Став лайки. Став подобайки. Да, став подобайки. А как вы относитесь к нашему каналу? Файний канал. Підписуйтесь на цей гробаний канал. А як він називається? Димыч Кардамон. Ні, неправильно, я бачу ваш канал. Димыч веселий неадекват. Правильно. Опа. Все, давайте на цигарети.